які загинув у боротьбі, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Поховальна група «Розгорнути державний прапор України». Віддають життя наші мужні воїни-захисники, герої. Вони гинуть за Україну, молоді та досвідчені, амбіційні та запальні, скромні та сміливі, сини, чоловіки, татусі, брати, друзі. Титани, які своєю мужністю зупиняють лютого окупанта і захищають кожного з нас. Лохвицьку громаду знову сколихнула сумна звістка. У жорстких боях за Україну, мир та свободу до останнього боручись за рідну землю. Героїчно загинув наш земляк з міста Лохвиця Костєв Юрій Владиславович. Це стало відомо після кількох місяців очікування. Проведена експертиза ДНК не залишила сумніву. Траурний мітинг в пам'яті нашого полеглого захисника, молодшого сержанта Костєва Юрія Владиславовича. Дозвольте оголосити мітинг. Юрій Костєв народився 27 1991 року в селі Хейлівщина Чорнобильського району. Та рідним для нього було місто Лохвиця, де він жив і зростав. Здобув професію електрика у 2011-2012 роках. Юрій Костєв пройшов строкову службу в рядах української армії. Повернувшись до цивільного життя, працював на промисловому підприємстві у місті Бориспіль. Потім був на заробітках у Польщі, залишаючись при цьому і надійною опорою та підтримкою для мами та сестри. Коли підступний ворог здійснив повномасштабне вторгнення на українську землю, Юрій Костєв з 21 травня 2022 року по мобілізації став на захист батьківщини. Службу ніс у званні молодшого сержанта. Мав позивний Даркен. Врівноважений, відповідальний, Юрій був надійним плечем для своїх бойових побратимів. Але клята війна руками окупантів вирвала його з життя. Це сталося 29 листопада. Сержанту Юрію Костєву навіки залишилося 32. Шановні присутні, слово прощання надається секретарю Лохвицької міської ради доценту Тетяні Васильовій. Від рук окупанта, від рук русні, яка прийшла нас убивати, спалювати, гвалтувати, грабувати, яка прийшла насаджати нам свій гнилий руський мір. Той руський мір, який 10 років приніс до нашої мирної країни війну. Той руський мір, який 24 лютого 2022 року розділив наше мирне щасливе життя на до та шахітливе потім. Плаче небо дощем. Сьогодні наш Юра відлетить до небесного війська. Юрі назавжди 32. Із прощальним словом звертається колишній класний керівник загиблого героя Горобець Олег Васильович. Шановні присутні, невимовне горе огортає сьогодні нас. З біллю в серці ми прощаємося з випускником Лохвицької гімназії номер 1 Костєвим Юрієм, який боронив рідну землю, нищив ворога і загинув як герой. З листопада 23-го року всі лохвичани мали надію, що Юрій повернеться до рідної домівки живим і неушкодженим. Але цього не сталося. На жаль, дуже короткою виявилася його життєва дорога.
Пам'ятаю Юрія як спокійного, розсудливого, життєрадісного хлопця. Він завжди був в центрі класних та шкільних подій. Дивовижно добрий, світлий юнак, який завжди в оточенні товаришів. Тому не зміг він стояти осторонь біди, яка почалася в Україні. Юрій надійно охороняв наш сон, спокій, блакитне небо. Та сталося непоправиме. В одну мить не стало сина в матері, у сестри брата. Немає слів, щоб висловити всю тугу і скорботу. Від усього колективу Лофицької гімназії номер 1 висловлює щирість відчуття та вдячність рідним героям, який віддав своє молоде, безцінне життя за наше майбутнє. Низько вклоняємося мамі Світлані Володимирівні за те, що зростила і виховала такого мужнього сина. Плачемо разом із сестрою Аліною Владиславівною, зі всіма рідними, знайомими, однокласниками, друзями, побратимами. Розділяємо невимовний біль. Будемо пам'ятати його жертовність, пам'ятати, що воював він за кожного з нас, за незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність України, за наше теперішнє і майбутнє. Низький уклін та вічна слава хороброму сину України за подвиг, відданість українському народу, стійкість і мужність, його невичерпний патріотизм, відданість справі, непохитний бойовий дух назавжди залишиться яскравим прикладом для майбутніх поколінь. Таким він був, таким він залишиться навіки в нашій пам'яті. Спочивай з миром, український воїно. Не забудемо, не пробачимо, переможемо. Слава мужнім воїнам Збройних сил! Слава Україні!